Третю знов його те ж саме жде. Встрічай, навчай, прийде пора, прощай. Увага! На виніс прапорів держави літу Струнко! Право внести прапори надається кращим учням ліцею. Це такі випускники. Олександр Хомич та Анна Крива, 11-й А-клас. Дмитро Байнак та Микита Жакулін, 11-й Б. Дар'я Дуніна та Емілія Дерінкова, 11-й В-класи. Доброго дня, наші шановні учні. Доброго дня, батьки учнів, викладачі. Останній дзвоник – це дійсно дуже важливе свято. Це час підведення підсумків, час вирішення нової дороги в житті для 11-х класів. І це найважливіше свято саме для них. Тому що сьогодні вони вже починають і працюють над зовнішнім незалежним оцінюванням, хоча ми ще не бачимо результатів, але я сподіваюся, що ви достойно покажете той результат, який вам, до якого ви прийшли разом з нашим ліцеєм, разом з нашими викладачами. Я бажаю вам, саме випускникам, щоб ви обрали вірну дорогу в житті, і я знаю, що ту дорогу, яку ви оберете, буде найкращою дорогою. Дякую.
зараз нас охоплюють. Ось і настав той час, коли ми прощаємося з ліцеєм. Хочеться сказати багато теплих слів. Сказати вам слова любові та поваги. Але не виходять ці слова з наших вуст, не тому, що їх нема. Але тому, що наші серця переповнені щирими почуттями до вас. І був той за слова, і голос там дихає. Дякуємо за любов, щирість та підтримку. Дякуємо за доброту та терпіння. Ми ніколи не забудемо ваших порад, ваших турбувань і хвилювань. Ви чудові, фантастичні, прекрасні. Вибачте нас за все. За те, що недооцінювали вас. За нашого характеру та максималізму. Ми вас ніколи не забудемо. Ми вас дуже любимо! Thank you.
сумний останній дзвінок. Право дати останній дзвінок надається ліцеїстам Надії Вахромові 11-й Б та Олексію Васюку 11-й А класи. Запрошуємо останній дзвоник 2017 року. Ще! Просимо кураторів взяти кульки свої серця, бо зараз ви теж відпустите ці серця ваших випускників. Треба відпустити. Шановні випускники 2017 року, загадайте найзаповітніші побажання і за шкільною традицією усіх часів відпускайте свої чарівні кульки у блакитне небо. Нехай майбутнє кольоровим буде, таким як кульки, що тримаєте в руках, і ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть, нехай летить в небесну височинь крилатий птах. На рахунок. Один. Вітаємо всіх зі святом останнього дзвоника. Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, то підіймався та йшов. Ішов собі високо гориця, що похід, свою водію сильну як любов. Шановний випуск 2017-го, шановні випускники 11-класники, зараз через рушниковий коридор наших батьків ви йдете на свій останній урок в ліцеї інформаційних технологій. І весь ліцей, всі, хто сьогодні стали свідками цього чудового свята, проводжають вас оплесками, сумом очах, з посмішкою. Ми просто вас любимо і проводжаємо вас на ваш останній в житті ліцейському урок. 11-й А клас. Підіймається на 4-й поверх. Запрошуємо батьків. Прошу. Запрошуємо батьків. Під рушниками, оберегами. Та щасливий проляже ваш шлях. Нехай лишить він не потерна, а поквітучих батьківських
поля. Дякую тобі, рідна школа, ти мій друг і дій. Ми проводжаємо класний кабінет.